А у Києві пройшли дитячі велоперегони. Змагання викликали чималий ажіотаж. На старті зібралися 700 дітлахів від 3 до 10 років. Такі перегони відбуваються вже кілька років поспіль. Як усе було цього разу, бачила Магда Кривов'яз. Одразу після старту Мирослав виривається вперед. Попереду два кола по 220 метрів. 317 фіні. Ну, вітаємо. Хлопчик уже третій рік поспіль бере участь у таких змаганнях. Його мама Тетяна каже, найважливіше – мотивація. Він теж дуже сильно хвилюється. Він навіть перед соревнованнями там, за день, видно, що у нього хвилювання і хочеться навіть здатися, не почав. Ну, тобто, потрібно мотивуватися. Більшість цих дітей вже не новачки на таких перегонах. Це другий раз, тільки на велосипеді. Я була на біговелі. Третій раз участвую в подобних соревнованнях. В прошлом году мы заняли второе место, в этом году мы, к сожалению, просто молодцы. Мы участвуем где-то с двух лет, то есть это уже третий или четвертый раз. Перше місце у нас перший раз, тому ради. Тут кожен учасник отримує нагороду і стає чемпіоном. Саме таким і був задум змагань. Ми хотіли, щоб кожен дитина був чемпіоном, тому що він преодолів трасу і він вже чемпіон. Всі, хто соревнуються, кожен дитина отримує медаль, кожен дитина отримує свій заслужений подарунок. А доки хлопці отримують нагороди, до старту готуються дівчата. Соломія в цьому заїзді була третьою, каже, все завдяки тренуванням. Ми з папою багато готувалися в різних парках. Він мені задавав різні завдання, куди там приїхати, а я тренувалася. Мені дуже подобалося. Батькам такі змагання теж до вподоби. Вони молодих людях показують, виховують, як справді вони в реальних умовах можуть стати лідером. Тому що діти повинні навчитися вірити в свої сили, повинні розуміти, що треба з трудностями справлятися. І, в принципі, це пропаганда хорошого образу життя, здорового, це правильно. Цьогоріч дитячі велоперегони зібрали 700 дітлахів. Організатори кажуть, охочих було чимало, однак більше учасників прийняти не можуть просто фізично. Тож усім, хто не потрапив на змагання, надалі радять реєструватися заздалегідь. А черговий забіг відбудеться вже восени. Магда Кривяз, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер.